Найкращі фрагменти з найкращих вистав. Такий яскравий подарунок підготував Харківський театр для дітей та юнацтва до Міжнародного дня інвалідів та запросив особливих глядачів – дітей, для яких кожен день життя – це подвиг. По музыкальности, чтобы это было музыкально, ярко, красочно, потому что очень большую смысловую нагрузку нагружать как бы детей не хотелось, поэтому было музыкально, шумно, весело, яркие костюмы. Зустріч з театром – це завжди свято. Кожної неділі Харківський ТЮЗ дарує незабутні зустрічі з казковим світом театру дітям соціально незахищених родин. Традиційними для театру стали і такі, як сьогодні, вистави для особливих дітей. Проходили заходи до Міжнародного дня інвалідів за підтримки голови адміністрації Холодногірського району Харківської міської ради Максима Мусєєва. Сьогодні в залі знаходяться дітки-інваліди, як і маленькі, і взрослі. От наші підопічні вже старше 18 років, але вони ще чувствують себе порой, к сожалению, дітками. В сопровождении с родителями. Очень много деток-колясочников, которых тоже привели родители. И сегодня наши сотрудники стерцентра сопровождают этих деток, помогают вот добраться сюда, посетить мероприятие. Также потом этих деток отвезут домой. Ой, а носочек? Носочек был только один. И это довольно странно, потому что обычно мне приносят два носочка или два чулочка, или... Сподобалася гра акторів, красива музика, яскраві декорації, ділилися враженнями гості ТЮЗу. Театр дарує гарний настрій та надихає на творчість, говорили глядачі. Хочеться посміхатися і навіть співати. Все залежить тільки від нас. Треба удивляти, творити.